Привіт, привіт, чао, чао, тутті. Звичайно ж, після такого чудового відпуску на острові Крит, по приїзду в мене виникло страшенно велике бажання зготувати якусь страву з грецької кухні. Та й не що інше, як знамениту мусаку. Мусака. Я не знаю, де правильно наголос, але яка різниця? Головне, щоб страва вийшла смачна, правда? Я робила велику кількість мусаки, бо запросила друзів на гостину, але в інфобоксі до цього відео ви можете побачити точну кількість інгредієнтів, розраховану на 6 порцій. Отож, для приготування цієї грецької запіканки, мого варіанту лайт, я би так сказала, вам необхідні такі продукти, як фарш. Я вибрала мішаний, яловичина і свинина. Цибулина, 2-3 зубчики чеснику, картопля, баклажани, червоне столове вино, помідоровий соус зі спецій, перець, сіль, кориця, оливкова олія. І також для приготування бешамелі вам буде потрібне молоко, масло, мука і посипається все це сиром. Першим ділом займаємося баклажанами. Ми їх нарізаємо по довжині, складаємо в якусь посудину, наприклад, я кладу завжди на друшлак, солимо і залишаємо приблизно на годинку. Таким чином з них стече вся гіркота. Тоді беремо рушничок, викладаємо їх на рушничок і гарно промокаємо. Ось так вони вже готові для того, щоб їх посмажити на грилі. Я вибрала варіант лайт, тому я смажу на грилі. В оригіналі їх смажиться в олії. Тепер будемо робити м'ясний соус. Не дарма ж говорять, що Італія і Греція – це «una rasa, una faccia». Це практично такий самий соус, як в Італії називається «sugo alla bolognese». Єдина різниця тільки те, що додається ще кориця. Отож, на оливковій чи іншій олії підсмажуємо цибульку і чесничок до золотистого кольору. Тоді додаємо фарш і ніби висушуємо його на великому вогні приблизно 5-7 хвилин. І залишаємо так приблизно на 12-15 хвилин. Після цього додаємо червоне столове вино, солим, перчим і трішечки додаємо кориці. Ось ця різниця, яку практично не роблять в Італії, не додають корицю в фарш. Залишаємо так ще на 10 хвилин і тільки тоді додаємо помідоровий соус. Перемішуємо все гарненько і далі на маленькому вогні залишаємо все тушкуватися ще 20 хвилин. Одночасно з приготуванням фаршу можна поставити варити картоплю. Це теж мій облегчений варіант. В оригіналі картопля повинна, так як і баклажани, бути фрі. Я ж її просто відварила практично до готовності і тепер використовую в цій страві. Тепер будемо збирати докупи нашу мусаку. Я робила велику бритванку на 6 чоловік і ось такий глечик на 2 особи окремо. Починаємо викладати з картоплі. Картоплю нарізаємо приблизно на 5 мм. Поверх неї кладемо баклажани. На баклажани накладаємо фарш, який щедро посипаємо натертим сиром. І знову баклажани, фарш, сир. Я не повторювала 2 рази шар з картоплі. В деяких рецептах можна зустріти такий повтор. Я обмежилася картоплею тільки внизу. Викладаю весь фарш на баклажанчики. І тепер гарно все це треба залити соусом бешамель. Я в цьому відео не буду показувати, як він робиться. Залишу тільки посилання, де можна побачити, як готується соус бешамель. Половину сиру додаємо до готового соусу бешамель. Перемішуємо і заливаємо бритванку і порційний горщик щедро-щедро цим білим соусом.
Зверху досипаємо все це сиром, який залишився, і тоді ставимо в духовку приблизно на 30 хвилин при температурі 180-190 градусів. А ось вона і в готовому вигляді, моя бритваночка. Хто не знає, може подумати, що це лазаня. Але ні, це не лазаня, це в мене грецька страва. І ось така вона всередині. Бачите, картопелька внизу, потім баклажани, фарш і бешамель з сиром. Отож, кому подобаються такі страви, з якими треба трошки попотіти, але результат, гарантую, буде дуже-дуже смачно. Дякую вам всім за коментарі, чекаю на ваші запитання, на ваші відгуки і, звичайно, всім смачного, buon appetito a tutti і до наступного відео!